хотіла з тої сторони зустрічної попробувати не вздовж, а впоперек іти. Ну, ось так іти доріжку. Але як подумаю, що вона ось так схопиться, як, ну, ця, ось так, як арочка тримається. А так буде поперек. Думаю, ні, то ганьбисько буде, нехай вони вже однаково симетрично виглядають. Якщо не можна ще краще, то хоча б не гірше. Іночка, ти тут? Що ти там робиш? Буду вам тихесенько так заколисувати до шию ряд і вас заколисаю. Оце діло. Це файно. Маю сподівання виходити оце щовечора, щоб дошити. От. Але як ви розумієте, що ми можемо тільки сподіватися, а вже буде як буде. Тож попередньо в 10:30 можемо завтра зустрічатися. Можливо, я навіть зроблю такий запланований стрім. От, і якщо встигну, то як матиму сили, то вийду до вас, і ми ще повишиваємо. Буду вас лагідно заколисувати. Спокоєм. Далі червоні. Щоразу, коли вишиваю цей рушник, у мене в голові, що у самурая немає мети, у самурая є шлях. Це, коли мене питають, нащо ти отими такими бісеринами, чудернацькими то робиш, нащо ти то, нащо ти це. У самурая немає мети. У самураї є шлях. Трошки меншу треба. Якусь, але не зовсім маленьку. Ну, така нехай буде. Щоб урівноважити, щоб не виходило за краї.